Близько першої години дня з Чернігівської школи номер 30 евакуювали всіх учнів. За попередніми даними, хтось із школярів розпилив у туалеті на першому поверсі газовий балончик. А на перерві, коли туди почали заходити діти, їм стало зле. Перші симптоми – це почався кашель безперервний, першення носу. Потім, коли вийшли на свіжий воздух, вроді би полегчало. Но потом, через где-то минут 15, началось головне кружение и головная боль. На місце події виїхали поліцейські, спеціалісти управління ДСНС та швидка допомога. Викликана швидку медичну допомогу, МЧС, забезпечено охорону місця події. Семеро дітей зараз забрали до лікарні з діагнозом отруєння невідомою речовиною. За словами директора школи, евакуацію провели спокійно силами вчителів та правоохоронців. Винуватця інциденту поки що не знайдено.